Ось це чудо. Покажи своє обличчя, покажи. Кидало в мене, блядь. Бачите, тікати. Кинув мене пакет. Ах ти гнида внутрішня, сука. Я тобі зроблю тільки що. Працівник тільки що Укртелекома в прямому ефірі кинув мені в обличчя чаєм пакетика. Отак. А тепер дивіться, українці. Приміщення Укртелекома. Нема тут якого Укртелекома. Вони просто здають в оренду і прикриваються війною. В магазині, бутики, страховка. Забрали землю історично-культурного фонду, не пускають людей. Ще бичками кидаються, побили. Телефони хотіли вкрасти працівники Укртелекому. Подивіться, українці, що робиться. Під час війни прикриваються критичною інфраструктурою і здають в оренду. Здають в оренду, не йдуть гроші українцям, громаді Києва, а ось куди йдуть. Добре.